Доброго дня. Доброго дня, сержант Мельник. Тут проживає Соловйов Віктор Анатолійович? Ой, да, Вітя, це мій син. А що сталося? Справа в тому, що він в ліфті написав: Антон наркоман, Маша ш**, і Артем бандит. Крадун, якщо бути точніше. Боже, воспитувала сина нормально, а таке стало. І що йому буде? Що йому буде за це? Нічого не буде. Ось грамота від нашого відділку та імені часи зарегіювання. Боже, Вітя, бач, що робиться, скотина така. Тебе ще й благодарять. Ага. Слава Україні! Героям слава! Вітя, служим Україні, синок! Все, гарного дня!